просто собі не повіриш. Після того, коли я попросила собі манюсінький клаптичок земельки під балкончиком, мені ж получилася отака вона. Спочатку отака маленька, там трошки-трошки, там потім розочки з'явилися, там 10 розочок, потім з'явилися 3 розочки, потім ще одна розочка з'явилася. До речі, ця розочка подарована просто як кімнатна. Бачите, яка вона? Але вона гарно себе почуває. Якби вона стояла на балконі, кирдик би був її. А так взагалі прекрасно. Ну, потім у мене з'явилася ще додаткова грядочка. Васька велика, довга грядочка. Тому не зупиняйтеся на досягнутому. Працюйте, працюйте натхненно. Копайте землю, перекопуйте, садіть рослиночки, любуйтеся ними, виглядайте з вікна, з балкона, любуйтеся квітами. Правда, нема коли, бо багато тепер землі треба працювати, ну нічого. Все одно, коли вийдеш, навіть хоча б виходжу відео поснімати, і то вже насолоджуюся своїми квіточками, радуюся, вам показую. Це ж приємно, приємно. Тому і ви взяли в руки телефон і побігли швидко знімати свої квіти і продавати. Давайте в групі «Квітковий Дивокрай» виставляйте всі свої відео, хто якби тренується знімати відео. Не соромтеся, у всіх усе якось так виходить поначалу, все вийде, все буде добре. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.